8 грудня перший Київський міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів почав приймати перші новорічні подарунки. Презентом виявився сертифікат на облаштування нової сенсорної кімнати для спеціальних лікувальних процедур. Устаткування, яке має вітчизняне виробництво, зіграє важливу роль в процесі лікування. Фінансову поміч надав благодійний фонд «Відродження». Фонд вже більше 15 років допомагає дітям-сиротам, інвалідам та малозабезпеченим категоріям людей. Центр займається реабілітацією дітей з інвалідністю від 4 до 18 років, незалежно від його діагнозу. Це центр соціальної реабілітації, найголовніша філософія нашого центру – це усиллями команди, усиллями сім'ї, общества і власті. Сделать ребенка самостоятельным. Здесь присутствуют услуги по физической классической реабилитации и нетрадиционным подходам психолого-педагогической, социально-бытовой и ранней профориентации. Нагадуємо, що центр реабілітації був відкритий в 2017 році і є повністю безкоштовним. Надати допомогу або зробити подарунки дітям може кожен бажаючий. Гарний настрій і позитивні емоції – те, без чого не можна уявити одужання.